Звання MVP цього тижня журнал Суперліги віддає Чарльзу Томасу з Феро. Вирішальну для команди кубкову зустріч у Кривому Розі він відіграв натхненно. У кожному епізоді за участю Томаса було помітно, що він отримує від гри справжнє задоволення. Можливо, саме тому йому й вдалося заробити такі вражаючі показники – 30 очок і 11 підбирань. Чарльз в усьому перевершив своїх опонентів і допоміг запорізькому клубу оформити прописку у третьому етапі Кубка Суперліги. У баскетболі потрібно не лише бути максимально серйозним і віддаватися на всі 100 грі, але й уміти розслаблятися і щиро радіти своїм перемогам. Якщо з останнім у вас проблема, вам потрібен Чарльз Томас –